Роз'яснити ситуацію довкола приміщення на площі Народній 5 або ж так званому будинку профспілок вирішили представники Закарпатського окружного адміністративного суду. Останні стверджують, будівля вже понад рік як передана на законних підставах Державній судовій адміністрації, яка у свою чергу надала приміщення адміністративному суду. Уряд передав у управління Державній судовій адміністрації України вказане приміщення. Державна судова адміністрація України передала Закарпатському окружному адміністративному суду в оперативне управління це приміщення. Всі спроби облпрофради довести протилежне – не що інше, як намагання ввести в оману громадськість. Ніяких так званих рейдерських захоплень будівлі немає, адже власником даного приміщення є держава в особі фонду держмайна. Це було підтверджено всіма судовими інстанціями, включаючи Верховний суд України, зазначають представники суду та пояснюють, чому саме їм потрібне це приміщення. У нас відносно невеликий колектив – 67 чоловік, 13 суддів. Для суду обласного рівня це невеликий, але зібрати нараду, банально, трудові колективи зібрати разом ми не маємо можливості, оскільки нема залу, конференц для наради, які ми вмістимо таку кількість людей. Що ж до приміщення військового містечка, яке Кабміном було передано ще у 2011 році на потреби суду, та на якому акцентували увагу представники профспілок, то воно дійсно знаходиться на балансі Державної судової адміністрації. Однак, як зазначили представники останніх, наразі будівля знаходиться в аварійному стані та в майбутньому призначатиметься для Ужгородського міськрайонного суду, в якого також замала площа згідно державних будівельних норм. Воно передано до сфери в оперативне управління, територіальне управління Державної судової адміністрації України Закарпатської області для забезпечення в подальшому цим приміщенням Ужгородського міськрайонного суду. Оскільки, як я сказав на початку свого виступу, що Ужгородський міськрайонний суд гостро потребує також забезпечення нормативної площі. Анонсована ж Закарпатською профспілкою акція біля приміщення окружного адмінсуду є нічим іншим, як тиском, вважають судді. У свою чергу займати приміщення силовим шляхом останні наміру не мають. Це повинно відбутись законно, уникаючи конфліктних ситуацій.